Отож, і перша техніка, яку я вам пропоную, це «Що ж радує помагайко?». І тут я пропоную створити з дитиною та або пограти в таку своєрідну гру, або створити певну історію. І пропонуємо дитині піднайти в кімнаті, в будинку або в будь-якому іншому приміщенні той предмет, який її найбільше радує, який приваблює своїм кольором, або приваблює своєю формою, або, можливо, це якась певна улюблена іграшка, якою так хочеться поділитися. І коли дитина віднайшла цей предмет, запропонуйте їй розповісти про нього для помагайко. Поділитися з помагайко цим радісним предметом. Що ж в ньому такого особливого? Та й чому саме він дарує цю радість? Також, як саме цей предмет, який віднайшла дитина, може допомогти їй впоратись з її сумом та, можливо, з певною тривогою або якоюсь неприємною ситуацією чи незрозумілим станом? Як саме цей предмет допоможе? Продовжуйте актуалізувати із дитиною її радісні спогади, тому що сьогодення наповнене певним жахом, болем, неприємною інформацією, та яку дитина бачить або чує зі слів батьків. І нам важливо пригадати радісні моменти із того життя, яке, да, із минулого, яке дитина вже прожила. Отож, можливо, дитина гуляла під чудовим сонячним сонцем. Або під теплим дощем, де бавилась і з хмаринами, да, і з сонечком, і з парасолькою, де дитина співала самостійно або де чула спів птахів. Або ж гралася із кимось із друзів, і їй радісно згадати цю гру. Або, можливо, вона їла щось таке надзвичайно смачне. Коли вона зараз гадує, їй стає тепло і радісно. Важливо актуалізувати та пригадувати ті радісні моменти життя дитини, тому що це її життя, це те, що її зараз буде наповнювати і допоможе їй в подальшому регулювати свій емоційний стан. Ну і, звичайно, це є як профілактика таких певних гострих реакцій дитини на ту чи іншу ситуацію.